Здоровенькі були. Щиро вітаю всіх шанувальників Гримільйонів на своєму каналі Футбол Сан. Презентую розповідь про чемпіонат СРСР 1988 року, в якому головним фаворитом вважалося київське «Динамо» Лобановського, а переможцем несподівано, навіть певною мірою сенсаційно, став Дніпро Кучеревського. Московський «Спартак» вперше з 1979 року пролітає повз трійку призерів. Про все це докладніше йтиметься далі у матеріалі. Погнали! Це був рік чемпіонату Європи та Олімпійських ігор у Сеулі. Багато хто вважав, що чемпіонат СРСР 1988 року виграє київське «Динамо». Причому і серед спеціалістів, і серед уболівальників ходила така думка, що команда Валерія Васильовича Лобановського стане найсильнішою у Союзі граючись, мало помічаючи своїх суперників. Це ж не жарт, що і без того потужне за складом «Динамо» у межсезоння посилилося провідними гравцями збірної СРСР із Дніпра – Геннадієм Литовченком та Олегом Протасовим, які 8 березня не вийшли на матч першого туру проти свого колишнього клубу. 30 тисяч уболівальників, які заповнили «Метеор», не особливо засмутилися відсутністю недавніх кумирів у стані суперників, оскільки їх Дніпро у рівній боротьбі не лише відвоював нулі у Києва, а й змусив усіх повірити, що боротиметься у 51-му чемпіонаті СРСР за найвищі місця. Хоча, знову ж таки, спочатку багато хто передрікав Дніпру Кучеревського із втратою головних лідерів животіння всередині турнірної таблиці, а то й зовсім боротьбу за виживання у вищій лізі. А сталося зрештою зовсім навпаки. Команда Лобановського, де б не грала, збирала повні стадіони, якось у Донецьку 12 березня. 40 тисяч вболівальників дуже засмутилися, коли на гол Олексія Кобозєва у першому таймі відповів Олександр Заваров на 72-й хвилині. На перший домашній матч киян з одеським чорноморцем 19 березня республіканський стадіон у Києві зібрав 54 тисячі, які вітали переможний гол Павла Яковенка на 77-й хвилині. Якщо продовжувати про відвідування головної арени України навесні, то 21 квітня на московське «Торпедо» прийшло 79 300, а на ленінградський «Зеніт» 14 травня 97 200. Але, звичайно ж, особняком стоїть поєдинок четвертого туру «Динамо Київ-Спартак-Москва», коли 27 березня під незадоволений гул 100-тисячної арени гості у якийсь неймовірний спосіб зуміли обіграти київське «Динамо». Відзначилися гравці збірної, яка щойно приїхала з Греції з перемогою 4-0. Віктор Пасулько та Сергій Родіонов у другому таймі після помилок голкіпера киян Олександра Житкова, якого нещодавно виміняли у бакинському «Невчина» Михайла Михайлова. Хоча після першого тайму з голом Протасова та ще кількома запоротими забійними моментами здавалося, що після перерви динамівці доб'ють свого принципового суперника. Але у підсумку 1-2. Житкова засунули у глибокий запас і до збірної більше не викликали, а Лобановського через переживання відвезли до лікарні. Тож збірною на турнірі чотирьох націй у Західному Берліні керували помічники Валерія Васильовича Юрій Морозов та Сергій Мосягін. Підсумок: 31 березня у блискучому стилі була обіграна Аргентина з Марадоною 4-2. Забивали Заваров, Литовченко та двічі Протасов. А 3 квітня було програно фінал Швеції 0-2. На турнір їздило 11 динамівців, 8 із них зіграли зі шведами. Далі кияни перед поїздкою на чемпіонат Європи у радянській першості видали 7-матчеву безпрограшну серію із 6 перемог. Тож до перерви на Євро 1988 команда Лобановського була найсильнішою у радянській першості не лише за кількістю набраних очок 17, а й за грою. Щоправда, не обійшлося без втрат. Павел Яковенко та Іван Яремчук надовго вибули через травми і вже не могли допомогти ні своєму клубу, ні збірній. Дніпро на той момент – це перший клуб СРСР із офіційним професійним статусом. За радянським новомовником це називалося клуб на повному госпрозрахунку. Загалом подібну заявку подавало багато команд, в тому числі київське «Динамо».
Але на верхах радянського футболу не хотіли ризикувати відомими на весь світ брендами. Раптом справа прогорить, що тоді? Кому відповідати? Тому дозволили провести експеримент у Дніпрі, який і перейшов на повну самоокупність ще восени 1987 року. І пішло-поїхало. Команда, яка втратила двох своїх основних лідерів – Протасова та Литовченка, плюс травмовані Олег Таран, Володимир Лютий та Вадим Тищенко, тобто половину основного складу, йшла чемпіонатом СРСР, якщо не потужно, то досить впевнено. Причому яскравої гри, як київське «Динамо», підопічні Кучеревського не демонстрували. Але очки брали справно, як удома, так і в гостях. Де Дніпро здобув навіть більше перемог – 3, а всього 5. До перерви на Євро 1988 року дніпряни програли тільки московському «Торпедо» в гостях 0-1, зіграли по нулях з киянами та «Спартаком». Чинний чемпіон – московський «Спартак», як і кияни з Дніпром, теж програв лише одного разу – у Харкові місцевому «Металісту» 19 березня 1988 року 0-2. Але потім 7 матчів без поразок із 4 перемогами. Головна, звичайно, над найпринциповішим суперником київським «Динамо» на виїзді 2-1. Радості при цьому у шанувальників «Спартака» на всіх рівнях було вище за дах. І перед перервою на Євро 1988 «Спартак», маючи гру у запасі перед рештою конкурентів, за втраченими очками йшов другим після київського «Динамо». А насправді турнірна таблиця виглядала так. «Динамо» Київ – 17 очок, «Жальгиріс» та «Дніпро» – по 15, «Зеніт» та «Спартак» – по 14. Ну а далі вся увага була чемпіонату Європи 1988 року, де збірну СРСР лише у фіналі зупинили летючі голландці. Гру команди Лобановського захоплено називали футболом 21-го століття. На батьківщину футболісти головної команди країни повернулися справжніми героями. «Динамо» Київ представляли Віктор Чанов, Володимир Безсонов, Олег Кузнєцов, Анатолій Дем'яненко, Сергій Болтача, Василь Рац, Геннадій Литовченко, Олександр Заваров, Олексій Михайличенко, Олег Протасов, Ігор Біланов. Спартаківців було троє – Рінат Дасаєв, Вагіс Хідіатулін вже з контрактом до Тулузи та Віктор Пасулько. Два Сергії з мінського «Динамо» – Гоцманов та Олєйніков. Іван Вишневський – Дніпро-Дніпропетровськ. Тенгіз Сулаквелідзе – «Динамо» Тбілісі. В'ячеслав Сукрістов – Жальгиріс Вільнюс. Сергій Дмитрієв – «Зеніт» Ленінград. Звичайно ж, основна увага в чемпіонаті знову київському «Динамо». Що й не дивно, адже на поле виходила фактично збірна СРСР, срібний призер Євро 1988, котрий майже все літо не мав поразок і довів свою безпрограшну серію до 14 матчів за 10 перемог. Поєдинок проти Жальгиріса, одного з претендентів на чемпіонський титул, зібрав у Києві 9 серпня 80 тисяч глядачів. Помилками литовського захисту двічі у першому таймі скористався Біланов, а відразу ж по перерві Протасов, на що гості відповіли суперударом Сігітаса Якобаускаса на 62-й хвилині 3-1. Зупинили залізну ходу киян чемпіонату московські торпедівці, які обіграли вдома команду Лобановського 24 серпня 2-0. І це при тому, що Олександр Заваров рвав і метав на полі, адже то була його передостання офіційна гра за «Динамо». Вже було відомо, що Заварова за 5 мільйонів доларів купив туринський «Ювентус» за протекцією самого Мішеля Платіні, якого й мав замінити Олександр. На той час цей трансфер був одним із найбільших і найгучніших у футбольному світі. Хіба що Дієго Марадона обійшовся Наполі у більшу суму – 8 мільйонів 1984-го. Остаточно попрощався із Києвом Заваров 3 вересня 1988 року. Олександр не забив. 3 голи алматинському «Кайрату» провели Протасов, Кузнєцов та Біланов. А 69 уболівальників під зливою того теплого осіннього вечора зовсім не прощалися зі своїм кумиром, а казали йому «до побачення». І він повернувся вже 19 жовтня, коли своїм голом збірній Австрії підірвав у захваті на ноги 100 тисяч на республіканському стадіоні 2-0.
Заваров знову з'явився перед своїми відданими шанувальниками у всій своїй професійній красі. Боровся на кожному клаптику поля, фінтив, пасував, обводив і забив. Але до київського «Динамо» Заваров, на жаль, не повернувся. Хоча була така нагода влітку 1989-го. Незважаючи на те, що київське «Динамо», здавалося б, йшло за радянською першістю, за заздалегідь запланованим Лобановським чемпіонським ходом, лідерство захопив Дніпро. Після 2-2 у Баку з Невчі 4 серпня дніпряни вирвалися в одноосібні лідери – 26 очок проти 25 у киян. Щоправда, це лідерство багато хто вважав тимчасовим, бо команда Кучеревського зіграла на 2 матча більше, ніж «Динамо». Але прийшов вересень. Поки олімпійська збірна СРСР Анатолія Бишовця здобувала у Сеулі золото, чемпіонат країни не переривався. І динамівці почали буксувати, причому буксувати з українськими клубами. Шахтар кияни так і не обіграли по ходу чемпіонату. 0-0 вдома 17 вересня з попереченою від Дем'яненка. Чорноморцю в Одесі 25-го 1-2 програли, коли вели після гола Горілого. А потім ще 1-1 із мінським «Динамо» на Республіканському 30 вересня. Як підсумок, кияни за всіх дограних матчів на 3 очки відставали від Дніпра 33 проти 36 і ділили 2-3 місце з московським «Спартаком». Хтось скаже, що у «Динамо» не було лідера Михайличенка, який був і лідером олімпійської збірної, а також визнаний найкращим футболістом СРСР після завершення сезону. Так і в Дніпра не було з цієї ж поважної причини лютого чередника і Тищенка. Але Дніпро, який до того ж, на відміну від киян, був ще й зайнятий у Кубку УЄФА, продовжував свою безпрорашну серію, яка до ключового поєдинку в Києві дійшла до 20 матчів. І що найцікавіше, у 20-му турі 20 серпня, коли Дніпро постійно відігравався у «Спартака», що дуже засмутило 45 тисяч глядачів на московському стадіоні «Динамо» у підсумку 2-2, це була остання 10-та нічия, за яку нараховувалися очки. Понад цей ліміт за нічийного результату очок командам уже не нараховувалося. Тому багато фахівців та уболівальників знову подумки поховали Дніпро. Тільки на відміну від передстартового песимізму, коли команді Кучеревського пророкували боротьбу за виживання у вищій лізі, на цей раз Дніпро просто перестали вважати претендентом на чемпіонський титул. Але хлопці Кучеревського, незважаючи на всі свої проблеми, у тому числі зі складом, просто виходили і боролися лише за перемогу. 24 серпня вольова перемога над чорноморцем вдома 2-1 з дублем Шахова, 23 тисячі подивилося. 3 вересня на тому ж «Метеорі» був битий «Шахтар» 4-2, знову дубль Шахова, 12 тисяч подивилось. 7 вересня 1-1 із французьким «Бордо» в рамках 1/32 фіналу Кубка УЄФА, 28 250 подивилося. 12 вересня у рамках 1/8 фіналу Кубка СРСР обіграний «Зеніт» у Ленінграді 1-0. 16 вересня 2-0 у Харкові з «Металістом». Шахов знову забиває. 12 тисяч подивилося. 25 вересня відбувся реванш за єдину на той момент поразку у чемпіонаті у московського «Торпедо». 2-0. 18 тисяч раділи. 30 вересня 1-1 у матчі відповіді на Кубок СРСР із «Зенітом» вдома. А далі київське «Динамо» взяло дніпрян тепленькими. Адже поки Дніпро бився у матчі відповіді Кубка УЄФА у Бордо 5 жовтня 1-2, команда Лобановського планомірно готувалася до найважливішого поєдинку з Дніпром, який на радість 54 тисяч на Республіканському стадіоні і виграла 11 жовтня у фізично та психологічно втомленого суперника 2-0. Голи Раца на 35-й хвилині і Михайличенка з пенальті на 86-й загострили боротьбу за радянське золото до краю, адже київське «Динамо» тепер відставало від Дніпра лише на 1 очко. Тепер увесь Союз з неослабним інтересом стежив за чемпіонськими перегонами,
двох українських клубів, до яких, звичайно ж, могли втрутитися й інші, як от московський «Спартак», який 22 жовтня на переповненому стадіоні «Дінамо» обіграв киян. 50 400 глядачів стали свідками вручення Рінату Дасаєву перед матчем призу найкращому воротареві світу 1988 року. І голкіпер збірної СРСР своєю приголомшливою грою довів, що не дарма йому вручили цей приз, бо ловив і відбивав усі м'ячі після ударів киян, як зображено на статуетці. А коли Дасаєв був безсилий, то самі кияни мазали з забійних позицій. У підсумку гол Юрія Суслопарова став вирішальним – 1-0. У підсумку Дніпро після розгрому вдома Кайрата 3-0 знову відірвався на 3 очки від переслідувачів, бо до київського «Динамо» приєдналися московські «Торпедо» та «Спартак». У всіх трьох стало по 35 очок. До речі, багато хто тоді та й пізніше стверджував, що кияни програли спартаківцям на фоні втоми після перемоги над збірною Австрії 2-0, яку вітали 100 тисяч на республіканському стадіоні 19 жовтня. Дивимося на склади. Так, було 5 киян – Дем'яненко, Рац, Литовченко, Протасов та Михайличенко. І лише спартаківець Дасаєв на воротах. Враховуючи той факт, що Лобановський міжнародні справи завжди ставив вище за внутрішні і підводив своїх підопічних до піку фізичної форми саме до відбірного поєдинку Чемпіонату світу 1990 з австрійцями, то все могло бути. Хоча потрібно визнати, що хлопці Лобановського і у чемпіонаті, і у Кубку СРСР боролися до кінця. Зі «Спартаком» могли не програти, а то й зовсім виграти. А далі пішли мінімальні перемоги: Арарат на Роздані 2-1, Динамо Москва вдома 2-1, Динамо Тбілісі там же 1-0, Невчі перенесений матч з Баку до Києва 2-1, причому всі 2-1 були вольовими. А з московськими одноклубниками перемога взагалі була вирвана на зубах. Це коли Андрій Канчельський рахунок зрівняв на 81-й хвилині. А на останній хлопці Бишовця якимось неймовірним способом запороли свій гольовий момент. Пішла контра у відповідь і пенальті, реалізований Михайличенком, став вирішальний. До речі, московське «Динамо» було базовим клубом олімпійської збірної СРСР. Так ось, старший тренер цих обох команд Анатолій Бишовець, коли воював з Лобановським за олімпійців, ставив у провину тренеру першої збірної та київського «Динамо», що під його команди складається календар із перенесенням матчів, а це негативно позначається на ході радянського чемпіонату насамперед для суперників, яким доводиться підлаштовуватися під киян. Але як тільки московському «Динамо» були потрібні заплановані переноси, Бишовець від цього не відмовився, що втім не допомогло його команді, яка посіла 10-те місце за 16 учасників. Московський «Спартак» після феєричної гри проти київського «Динамо» здувся. 2 поразки від румунського «Стяуа» в Кубку європейських чемпіонів із загальними 1-5. У чемпіонаті після перемоги в Мінську 2-0 була аналогічна поразка у Вільнюсі від «Жальгіріса». А 2 домашні нічиї під дахом спорткомплексу «Олімпійський» із «Зенітом» та «Локомотивом» по 1-1 опустили «Спартак» на 4-те місце. Уперше з 1979 року червоно-білі опинилися за межею призерів, після чого «Спартак» підняв повстання і скинув свого тренера Костянтина Бєскова. А ось московське «Торпедо» після поразки від Дніпра 25 вересня 0-2 видало 6-матчеву безпрорашну серію, яку команда Валентина Козмича Іванова розпочала з перемоги над «Спартаком» 11 жовтня, плюс ще 3 виграші на фініші, що дозволило автозаводцям аж до останнього туру наступати на 5-те київському «Динамо» і фінішувати 3-тіми. Але як би там не грали конкуренти Дніпра, все залежало тільки від підопічних Кучеревського, які після 2 поспіль невдач у Бордо та Києві знову зібралися і видали фінішний спурт із 5 перемог поспіль. Після домашніх 3-0 над Кайратом
пішло важке турне критими манежами Ленінграда та Москви, де з однаковими 1-0 були обіграні «Зеніт» та «Локомотив». 11 листопада 1988 року Дніпро вдома перемагає вільнюський «Жальгіріс» 3-1 і стає недосяжним для своїх переслідувачів. Євген Шахов відзначається дублем і разом із московським «Динамівцем» Олександром Бородюком стають найкращими бомбардирами чемпіонату СРСР. По 16 голів забили. До речі, за золотим матчем на «Метеорі» спостерігало 17 тисяч глядачів. 5 роками раніше на такий самий золотий матч зі «Спартаком» 30-тисячна арена не могла вмістити всіх охочих. Тут причина в нових часах горбачовської перебудови, коли людям і проблем життєвих додалося, та й розваг також. Тож з'явився вибір між походом на стадіон та різними іншими принадами життя. Далі основний склад Дніпра зібрав валізи і рвонув у комерційне турне по Марокко. А молодіжний дубль Дніпра, де 9 гравців вийшли вперше за основу з дядьками Башкіровим та Лютим, яких залишили вдома, ще й примудрилися обіграти мінське «Динамо» 4-3. А ось чемпіонський склад Дніпра 1988 року. Воротарі: Валерій Городов – 25 матчів, 18 пропущених. Сергій Краковський – 4 гри, 2 пропустив. 17-річний Ігор Тютєрєв зіграв проти мінського «Динамо» з 3 пропущеними. Польові гравці: Едуард Цон – 28 матчів, 8 забитих голів. Сергій Башкіров – 29-1, Володимир Багмут – 28-2, Іван Вишневський – 28, Євген Шахов – 28-16, Микола Кудрицький – 27-3, Олександр Сорокалет – 27-1, Олексій Чередник – 24-3, Сергій Пучков – 22, Антон Шох – 22, Володимир Лютий – 21, Вадим Ятушенко – 20, Ігор Шквирін – 10-2, Андрій Сидельников – 8-1, Володимир Геращенко – 7, Вадим Тищенко – 6, по 4 матчі Петро Нейштетер та Олег Таран, Сергій Беженар – 3, по 2 – Віктор Рафальчук та Василь Сторчак. І лише проти мінського «Динамо» зіграли Олег Кошелюк та Олександр Червоний, по голу забили, плюс Петро Бус, Костянтин Єрьоменко, Юрій Леонов, Валентин Москвин, Євген Похлєбаєв, Олег Федюков, старший тренер Євгеній Мефодійович Кучеревський. А завершити свою розповідь про чемпіонат СРСР 1988 року я хочу витримкою з інтерв'ю Льва Яшина щотижневику «Футбол-хокей» після закінчення сезону. І ось що сказав легендарний голкіпер про Дніпро, цитую: «Бойовий, згуртований колектив, якому все одно, на якому полі грати, на своєму чи чужому. У кожному матчі команда мала одну мету – перемогти. Висока ігрова дисципліна, зарядженість на кожного суперника, самовіддача у всіх ігрових епізодах, суворе дотримання виключно спортивного принципу – кістками лягти, а не програти. В цьому, на мій погляд, природа успіху Дніпра, який, між іншим, і в 1987 році був не на останніх ролях у чемпіонаті». Я відмітив би наступне. Багато говорять про те, що Дніпру допоміг перехід на госпророзрахунок. Але що таке госпророзрахунок? Насамперед, професійне ставлення до справи. Досвід дніпропетровців – добрий приклад для багатьох інших команд, які скаржаться, що у них немає зірок, немає взагалі добрих гравців. Не думаю, що склад Дніпра за класом вищий, ніж у інших представників вищої ліги. Але Дніпро наочно, без гучних слів і декларацій показав, чого можна досягти за рахунок високої організації, дисципліни та ставлення до справи. Багатьом іншим командам цього не вистачає. Кінець цитати. Загалом, повторю слова когось із відомих діячів радянського футболу, можливо, навіть Яшина, вже точно не пам'ятаю, що жодні гроші не замінять вміння грати у футбол. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.